Україна 9-та в світі за поширенням коронавірусу. В Європі 4-та і 2-га за кількістю смертей. Волинські медики теж б'ють на сполох. Кажуть, з початку осені кількість нових хворих зросла в 10-ро. Якщо темпи хвороби і далі будуть збільшуватись, може статися непоправими. Доведеться вибирати, кого рятувати. Таку інформацію повідомили сьогодні під час розширеної наради. Деталі у репортажі Олени Лещук. В сесійній залі Волинської облради сьогодні розширена нарада. Пліч-о-пліч представники влади, місцевого самоврядування і лікарі. Коронавірус ризикує загнати Волинь в червону карантинну зону. Медики кажуть, кожного дня у ковідних лікарнях доставляють нові ліжкомістя. Поки що це втримує нас у помаранчевій. Але чи надовго? Ми не допустили до сьогоднішнього дня тут-ху-ху-ху червоної зони, адже ми розгортаємо в наших лікувальних закладах щоденно нові ліжка. Адже якщо буде тільки 65 завантаженості, нас тоді приведуть в червону зону. Попри це, нині завантаженість лікарень вже критична – 60%. Ще два показники Волинь перевищила. В 6 разів перевищено допустимість нових випадків хвороби. Госпіталізація теж б'є антирекорди. Лікарі неабияк стурбовані, кажуть, медична система має свою межу. Якщо кількість хворих її перевищить, виходу не залишиться. Змушені будуть вибирати, кого рятувати в першу чергу. І є кількість лікарів, котрі можуть надати таку допомогу спеціалізовану. Тому, якщо і надалі в громадах не буде нічого робитися щодо дотримання протиепідемічних заходів, вакцинації, це дві складові, котрі можуть призупинити ріст захворюваності. Відповідно, медичні працівники, коли буде велике навантаження, змушені будуть перейти до сортування хворих і рятувати тих, хто має шанси на виживання. На жаль, така сьогодні правда. Це так було в Італії. Зараз на Волині кожного дня виявляють по пів тисячі хворих. Ще на початку вересня їх було куди менше, аж в 10 разів. Кажуть, стрімкість нової хвилі епідемії перевищила прогнози. Зазначають, що наявний прямий зв'язок – найвища захворюваність там, де найнижча вакцинація. Висока захворюваність у Камінь-Каширському районі – це Камінь-Каширська, Маневицька, Прилісненська громади. У Володимир-Волинському районі – Володимир-Волинська, Увайдівська, Нововолинська, Затурцівська, Лукачинська громади. Повицького району, Повицька, Шацька, Дубнівська, Люблінецька, Любомицька громади. У Луцькому районі Підгайсівська, Ківерцівська, Горохівська громади. Саме в цих громадах відмічається найнижче охоплення вакцинацією. Ми аналізували таким чином, де найвища захворюваність і відповідно питали або летальні випадки, або спалахи є. Вакцинований лише кожен п'ятий мешканець області. В палати інтенсивної терапії, зазначає Наталія Янко, вони не потрапляли. Чи готові волинські лікарні до ще більшого напливу хворих, інформує очільник обласного управління охорони здоров'я Валерій Руцький. Медик доповідає, уже найближчими днями встановлять ще сотню нових ліжкомість. Ми стараємося, як де переповнити, якому регіоні ліжка, стараємося там відкривати рядом лікарню, яка недалеко, щоб трошки розвантажувати. Зараз ми плануємо додати ще порядка 80-100 ліжок. Кисню поки що вистачає. До кінця місяця кисневими концентратами забезпечать первинку, аби після стаціонару хворі могли отримувати кисень вдома. Очільникам громад медики готові показати реалії лікування ковідних хворих. Прикинуть, дадуть форму, пустять, заведуть в реанімацію, заведуть відділення ковідне, покажуть, які то муки, які то всі люди переносять. Найтяжчі хворі в ковідному госпіталі у Боголюбах. Лікарня вже заповнена на 86%. Лежать люди в середньому по 12 днів. Нинішній жовтень для тамтешніх лікарів дуже тяжкий. Станом на 22 жовтня в ковідному госпіталі 171 пацієнт. З них 138 пацієнтів на кисні, з них 51 вкрай важкий, 8 критичних фактично. За минулу добу поступило 12, виписано 6, померло 3. Чи потрапляли вакциновані у ковідний госпіталь, Олександр Дудар каже, були, але реанімації не потребували. До того ж, у половини з них сертифікати, як то кажуть, швидше за все липові. Близько 4,5%. Але це зі слів пацієнтів, перше. І друге, коли ми почали більш-менш так з ними працювати оперативніше, ми зрозуміли, що
тих, що кажуть вакциновані, купували собі сертифікат. Поліція ж наголошує, відповідальність за підробні сертифікати лягає на всіх. Виявити підробку, мовляв, нескладно. Виявляється за QR-кодом. Коли ми скануємо, бачимо, що його немає в базі, значить тоді однозначно, що цей сертифікат отриманий нелегальним шляхом. Відповідальність в основному на того, хто видав, а на ту людину, яка... Та відповідальність. Людина, яка підробила і видала, тобто продала сертифікат несправжній, і людина, яка використала підробний документ, також несе відповідальність. Чому ж люди уникають вакцинації? В деяких очільників громад своє пояснення. Інформованість висока. Напевно, недовіра в цілому до влади, до держави, вона є похідною недовірою до вакцинації. Ну а тим часом місцеве самоврядування готується робити нові кроки, аби зупинити хворобу і смертність. Голова облради Григорій Недопад повідомив, обласна рада збирається закупити для лікарень кисневі генератори. Щоб кожна лікарня мала хоча б якийсь той мінімальний резерв для свого існування. Я би просив рекомендувати, щоб ви зібралися між собою лікарів основних найбільших лікарень, прорахували, яка це має бути сума. У нас починається бюджетне слухання і думаю, що основною графою в кожному бюджеті, як місцевому, так і обласному, має бути якраз сума на придбання цих кисневих генераторів. Тільки так ми будемо трошки спокійніше, напевне, спати. Тільки так ми будемо давати надію нашим людям. Всі голови ОТГ присутні, ми однозначно доведемо ті суми до бюджетів і зробимо все закупку. Олена Лещук, В'ячеслав Марушко. Для новин на часі.